Епідеміологічна ситуація на Закарпатті стабільна та контрольована. Всього рівень захворюваності ГРВІ 60 осіб на 100 тисяч населення. Масового поширення інфекцій немає. Серед дітей зафіксовано 273 випадки інфекційних захворювань, що становить 36% від загальної кількості. Збільшилася кількість зареєстрованих випадків на захворювання гострими кишковими інфекціями. Ріст захворюваності відбувся вже навесні, він відбувся в березні, продовжився в квітні. Відбулося це вже після того, як закінчилася чергова хвиля захворюваності на COVID-19 та коли активізувалися всі механізми передачі кишкових інфекцій із підвищенням температури у навколишньому середовищі. Вищі, ніж середні, показники рівня захворюваності зафіксовані на Великобрезнянщині, Перечинщині, Ужгородщині, Воловеччині та Свалявщині. Для запобігання поширення інфекції рекомендують дотримуватися простих правил. По-перше, не купувати продукти харчування на стихійних ринках у невідомих осіб з рук. По-друге, це вживати тільки бутильовану воду, не пити воду із невідомих джерел, оскільки це може призвести до захворювання на кишкову інфекцію, зокрема на ротавірус. А також тримати руки в чистоті, обробляти, тобто ті самі правила, за якими ми живемо уже останні 2 роки під час епідемії ковіду. З початку війни активно моніторять і питання вакцинації внутрішньопереміщених осіб. Керуємося відповідними директивними документами Міністерства охорони здоров'я України, розпорядженнями губернатора і нашими внутрішніми наказами, без сумніву. Тому відповідну роботу по внутрішньопереміщених особах ми вже ведемо. Також ми маємо відповідне розпорядження нашого голови Великолучківської ОТГ, де ми проводимо вже щоденний круглодобовий моніторинг і чергуємо в пунктах компактно проживаючих внутрішньопереміщених осіб, як і у Великих Лучках, так і в Ракошині і в інших населених пунктах. Робота ведеться в декількох напрямках. Актуальним є питання вакцинації ВПО від всіх видів інфекцій. Зараз стоїть питання важливе – це турова імунізація і календар щеплень, як у діток, від всіх видів інфекцій, які положено провести діткам у відповідний період. Це хвороби, як і коклюш, і кор, і поліоміеліт, і дифтерія, і все інше. Так, і для дорослих вакцинація, повторні курси введення відповідної вакцини, якщо вони не проходили або проходили в себе вдома і не пам'ятають навіть, коли вони вакцинувалися від той же дифтерії або від іншого виду захворювань інфекційних. Тому зараз є дуже важливе питання. Також Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про випадки захворювання на мавпі чи віспу. На сьогодні зафіксували захворювання в 13 країнах. Віспа мавп – це рідкісне захворювання, це вірусне захворювання. Воно передається або гризунами, або приматами. Після зараження настає інкубаційний період, який триває від 7 до 14 днів. Перші симптоми віспи мавп включають лихоманку, нездужання, головний біль, іноді біль у горлі та покашлювання. Відмінною рисою віспи мавп від віспи натуральної є лімфоаденопатія, тобто це збільшення всіх лімфатичних вузлів, може бути або одностороннє, або двостороннє, і збільшуються різні групи лімфатичних узлів від шийних, задньопотиличних до пахвових і інші. Крім цього, в Україні був зафіксований спалах дифтерії. Під час воєнного часу зростає ризик інфікування збудником правця через поріз та потрапляння бруду до рани. А отже, щеплення є, як ніколи, актуальним.